Вітаю вас, шановні телеглядачі. На ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоритимемо із представниками благодійної організації «Надвірнянський фонд сприяння армії», а саме із головою управління даного фонду Віталієм Котляровим. Вітаю вас. Головою наглядової ради фонду Зеленяком Віталієм. Вітаю. Та заступником голови спілки ветеранів Афганістану Кушніром Олегом. Вітаю. Перш за все, коли був створений фонд, пане Віталію, це, мабуть, до вас, і на яку загальну суму з того часу волонтерам Надвірнянщини, працівникам, представникам даного фонду вдалося зібрати допомоги для наших бійців? Наш фонд був створений 22 вересня 2014 року, але до того ми займалися тою самою працею у фонді оборони, який був створений при районній адміністрації. От. До вересня місяця ми забезпечували 5-й батальйон Прикарпаття. Був ряд поїздок, ми відвозили і так само збирали допомогу по району і відвозили 5-й батальйон. А в вересні місяці вирішили, нам буде зручніше і нам більш ефективно, краще буде працюватися, якщо ми створимо свій окремий фонд. Попереднім фондом, з фондом оборони, керує Богдан Вінтоняк. Ми далі плідно співпрацюємо, ми з ними розділили сфери нашої роботи. Вони займаються більше бійцями, пораненими, сім'ями, біженцями тут на місці. А ми взяли на себе функцію поїздок на схід, збору для сходу, підтримкою зв'язків із військовими підрозділами, які перебувають в зоні АТО. І їхнє забезпечення. З того часу, значить, ми провели порядка 7 конвоїв у зону АТО. Ми, крім того, їздили декілька разів на полігон в Яворів, так само відвозили їм в основному продукти. От, якщо говорити про цифру, про суму, на яку ми зібрали матеріальної допомоги, це десь оцінюється період з вересня місяця, ну, це приблизно біля 3 мільйонів гривень, якщо перевести це цифру. Але в основному це були, звичайно, не кошти, от, а це були пожертви благодійні в вигляді теплих речей, інструментів, пічок, буржуйок, продуктів харчування. Ну, дуже багатьох речей, то те, що люди на наше звернення, на наші прохання по власній ініціативі, вони до нас приносили. Крім того, родичі вояків через нас мають змогу передавати посилочки індивідуальні своїм синам, братам, родичам. От. І ми ті посилочки так само відвозимо на схід і знаходимо тих людей, тримаємо з ними зв'язок, от, і в руки їм передаємо. І з якими військовими підрозділами ви співпрацюєте? Це Збройні Сили, це Нацгвардія, чи це добровольчі батальйони, чи це і те, і те? З усіма підрозділами, з усіма військовими підрозділами, формуваннями, які беруть участь в антитерористичній операції. От, перелік такий буде коротенький, це 24-та моторизована бригада, це 128-ма гірно-стрілецька бригада, це 80-та аеромобільна бригада, це Нацгвардія, батальйон «Січ», крім того, зведений міліцейський батальйон «Івано-Франківськ». І так само до нас часто звертаються люди новомобілізовані, які ще, можливо, навіть і самі не знають, в якому вони будуть підрозділі служити. Але вони вже мобілізовані, звертаються, ми їх стараємося екіпірувати, дати їм по можливості те, що в нас є. Тобто це в основному спрямована допомога для людей-вихідців із Надвірнянщини, наскільки я розумію? Виключно. Надвірнянський фонд допомагає землякам, волонтерський рух по цілій Україні розповсюджений, і таким чином працюють всі волонтерські організації. Вони знаходять своїх земляків, тримають з ними зв'язок, виясняють їхні потреби, виясняють їхнє місце перебування. І ми потім до них їдемо. Значить, це останнім часом це є район Лисичанська, Артемівська, Костянтинівки. Це є північна частина Луганської і Донецької областей.
В основному це так, це наші з нашого району люди. Ну, але крім того, звичайно, є люди з Богородчанського району, так само є. Передавали ми посилочки людям з Івано-Франківська. Які до нас звертаються родичі, тим ми стараємося бути. Ну, в основному це так, це наші земляки на Двірнянці. Зрозуміло, що сам фонд, він є ніби посередником між бійцями і людьми. Тими, які жертвують там, чи фінансову якусь допомогу, чи матеріальні речі. Хто зараз найбільше допомагає нашим бійцям через ваш фонд? Тобто, чи це якісь великі організації, чи це люди окремо? Розумію, ваше питання. У нас генерального спонсора в нас немає. У нас немає. У нас в основному, якщо сказати, хто допомагає, в основному це допомагають просто звичайні прості люди. От. З організацій, ну безумовно, нам допомагають організації, не також у нас їх в Надвірні багато. Це Надвірна Нафтогаз, це Нафтохімік Прикарпаття. От, крім того, підприємці Надвірної. От, ми до них звертаємося, але більшість, більше ніж 70% допомоги, це йде просто від звичайних людей. От, допомагають нам сільські ради. От, допомагають громади церковні, допомагають інші громадські організації, на кшталт Союзу Українок, там, церковного хору. В основному це просто звичайні прості люди, як то кажуть. Вони приходять, нам допомагають, і дуже багато у нас на списку їх є. Це би зайняло дуже багато часу їх перераховувати. Я коротенько хотів би згадати таких, ну, людей, які останнім часом нам допомогли. Ну, от, тому що остання в нас була така операція, це ми забезпечували бійця, який заступник командира роти в 24-й бригаді, Криволапов Євген. Він сьогодні з відпустки, до речі, їде далі продовжувати службу. От, в тому питанні нам допомогло НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Профком цього підприємства керує Олександр Діканьов, дуже йому дякуємо. Крім того, начальник мехмайстерні Юрій Мушок. От, вони виготовили буржуйки, вони виготовили клембри, виготовили ломи, надали нам 10 тисяч гривень, на які ми закупили досить багато інструменту. В покупці бензопили, там 50% знижки, нам зробив власник магазину «Інструмент», депутат районної ради Юрій Голіней з Ланчина. Йому також за це подяка. От, ну, з таких благодійників, які нас виручали в досить гострі моменти. От, наприклад, у нас був гострий момент, треба було терміново зібрати в один день 30 тисяч гривень на викуп полоненого. Ну, це для нас 30 тисяч – це велика сума. Не настільки в нас фонд багатий. Допоміг нам пан Страхов, Андрійович, значить, Лундяк. От, вони нам оперативно додали до того, що в нас було на той момент. Вони нам додали, і ми таким чином назбирали. Ну, крім того, в силу, ну, таких зв'язків нам допомагав, дуже активно нам допомагав голова районної адміністрації Іваночко Михайло. Крім того, ну, також працівник адміністрації Кравчук Микола Ярославович. От, так само. Начальник податкової нашої. Ну, потрошки нам допомагали всі. Чи змінився ось цей список людей від початку? Ну, тому що знаємо, що є більш активні люди, які намагаються завжди допомогти, є більш така аморфна маса. Тобто, чи змінюється список тих людей, які допомагають армії від початку вашої діяльності, чи це фактично одні й ті самі люди допомагають завжди? Я би сказав так, тих людей, які активно допомагають постійно, весь час, можна вже вважати і волонтерами, тому що це є люди з НГВУ, це є люди просто з базару, наприклад, Надвірнянського. Це є люди, які, з якими ми постійно співпрацюємо. Я вже їх і благодійниками не вважаю, тому що вони в свою чергу також ще мають, ну це як піраміда, знаєте, вони ще мають людей, до яких звертаються, і вони з них збирають, ну, от, і потім до нас йдуть.
Ну, практично позастатні наші волонтери, скажімо так. А безумовно, для того, щоб людей підштовхнути до допомоги, треба до них звертатися. Воно 50 на 50. Є люди, які готові допомогти, але тільки люди зайняті своїми справами, бізнесом і так далі. До них треба звернутися, вони допоможуть. От. В основному це так відбувається. Пане Віталію, можливо, ви розказали б про тих людей, які якось найбільше прикладаються до допомоги нашій армії серед громади чи то Надвірнянщини, цілої, чи, зокрема, міста Надвірної? Та як Віталій сказав, це вже не є допомога, це вже є участь. Їх вже можна вважати дійсно волонтерами. От, наприклад, сім'я Юрчуків, Марія з Віктором, вони налагодили далі чуть не в промислових масштабах допомогу. Вони от крутять тушоночки і досить немаленьких кількостях. От, і цим вони спостерігають те, що ми маємо більший різновид продуктів, які ми доставляємо в зону АТО. Немало нам допомагають, між іншим, Юрчуки, вони самі і думають, і знаходять тих людей, які допомагають. От. Ну от немаленький вклад робить молитвенний Майдан. Вони дійсно співчувають, і я вважаю, що так дуже, дуже учасні тому. Так само от на ринку є підприємець Гулій Мирон. По мірі можливостей він забезпечує тим, що ми маємо чим утепляти бійців. На жаль, чомусь в армії дійсно нехватка, нехватки і нехватки. Можу зауважити, що непотрібних речей, навіть цивільного гатунку, там немає. Більше про те, що би перш необхідне. От я не раз зустрічаючись з бійцями, які приїхали на ротацію, кажу, на що звернути більше увагу, що вам привезти. Це засоби гігієни, це є натільна білизна. Їм постійно це потрібно. Можливо, щось стосовно не тільки так матеріальних речей, як моральної підтримки, оскільки люди там перебувають постійно під дуже часто під шквальним вогнем. Наскільки необхідна саме моральна підтримка і яким чином можна її проявити? Ну, до нас заносять немало з художньої школи, там така є керівник чи вчитель, ПАК Наталія. Вона організувала, що дітки малюють малюночки, якісь листи передають солдатикам, бо кожен співчуває тому, що відбувається. І в наявності я знаю, що дуже сильно радіють солдати, бачачи це. Їх це гріє в душі, вони нагадуються про домівку, бо дуже багато з них своїх дітей залишили. От. І це їх гріє якраз морально. Це їм дає наснаги, що не все даремно, не все даремно, бо відчай підкрадається. Наші священнослужителі немало приймають участь в тому, що ми морально їх підтримували. І хори, от знаю, що з старої церкви хор старається якось посприяти, якісь колядки вони передають на платівках. Можливо, воно буде там використовуватися. Можливо, хлопці це й почують. Зрозуміло, що попри, скажімо так, усі заяви високопосадовців, забезпечення армії є далеко не таким, яким повинно було би бути насправді. Чим не може забезпечити наших військових Міністерство Збройних Сил і вище керівництво держави? Пане Олеже, можливо, ви розкажете. І чим, як це можуть компенсувати волонтери? Дякую. Все пізнається в порівнянні. І по факту, я підполковник запасу, в мене 7 років участі в бойових діях. Афганістан, Карабах, Таджикистан, Югославія. Що таке матеріально-технічне забезпечення на тому рівні, на якому я починав, на якому я продовжував, то, відповідно, зараз виходить небо і земля. Тому що за всі роки незалежності держава практично не приділяла армії як такої уваги в плані розвитку техніки і озброєння. Ми зараз то бачимо, не дарма кажуть, ту війну хтось
придумав їй цікаву назву «гібридна війна», тому що вона ведеться без, ну, є такі правила і канони ведення війни, вона ведеться безсистемно, без правил, без огляду довкола, без моральних якихось принципів. І ми бачимо, наприклад, яку зброю застосовують окупанти, і ми бачимо ту зброю, якою застосовуємо українські збройні сили і взагалі всі військові формування. От, на прикладі того самого, вже ми нагадували, Євген Криволапов, він теж член спілки ветеранів Афганістану, він афганець. До речі, один із нашого району, який був мобілізований. І практично от 16 серпня він мені позвонив вже з обласного зборного пункту, повідомив, що він вже на обласному зборному пункті. В понеділок, 18 серпня, він вже був в Яворові на полігоні, і буквально в 14.00 я з ним спілкувався ще. Він сказав, що вже прибув на місце, а в 22.30 вечірня повірка прийшла, їх перевірили всіх. І на вечірній повірці їм сказали: зброю ми вам дамо, а решту шукайте самі. І з досить обмеженим терміном, вплоть до того, що тиждень, і будуть відправляти. Так що практично ще фонд наш не був заснований. Я прийшов і в адміністрацію, і в НГДУ, і в «Нафтохімік Прикарпаття». Прийшов вже із зверненням ще тоді від спілки ветеранів Афганістану. І були виділені кошти, на ці кошти поїхали, закупили. Практично все. От, наприклад, бронежилет тоді виділив «Нафтохімік», НГВУ, НАК «Нафтогаз». А каску Віталій Котляров практично, решту їхали у Франківськ, в магазини, от, на колінники, на локотники, термобілизну, розгрузку. Всю решту то вже придбалося за гроші поки що тоді, які виділили в Надвірнянський фонд оборони. По факту, потреба є в усьому. Врешті-решт, от був фондом нашим закуплений той же самий дизельний генератор на потреби, тому що безумовно в польових умовах зараз та навіть восени вижити – то практично екстремальна ситуація. І той же самий бензоагрегат, ну, купили його, він практично відпрацював місяць. І от буквально зараз Євген Криволапов приїхав на ротацію, і він, прямо кажучи, на горбу його звідти привіз, тому що він місяць відпрацював і перестав працювати. І хоч він навіть на гарантії, то вже сюди привіз, тут його я відремонтував. І зараз він сьогодні відбуває знову в Яворів, на місці дислокації, він служить 24-й окремій механізованій бригаді. Він вже знову його з собою забирає. Ну і по суті, ви знаєте, я скажу, що матеріально-технічне забезпечення, озброєння, так, це важливо, тому що коли ти тримаєш в руках сучасну зброю, яка відповідає, як то кажуть, up-to-date англійською мовою, відповідає сучасним реаліям, ти почуваєш себе впевніше. Але, напевно, що більш певно ти себе почуваєш тоді, коли ти в себе за плечима відчуваєш тил, відчуваєш моральну підтримку. Тому що дуже часто я в постійному контакті знаходжуся з Євгеном, дуже часто от йому просто важливо почути слова підтримки, важливо почути якусь пораду, як от в конкретній ситуації поступити. Якось при зустрічі можна вирішити, тому що у кожного є свій життєвий досвід. Але іменно от моральна підтримка, відчуття того, що Бог з ним, хай не держава. Держава дала автомат в руки, дала техніку старезну, з якою ми вже в Афгані не воювали. Вона вже тоді була морально і технічно застаріла. Але просто добре слово, слово підтримки, порада – це дуже важливо в цій ситуації. Ну, а ще з одної точки зору, то навіть якщо сконцентруватися
скажімо так, на одному воїні. Ми ж от фонд наш от закупили, наприклад, той дизель-генератор. Він же хоч і конкретно, наприклад, іде під цю людину, але ним користується практично цілий підрозділ, який взвод. І навіть коли ми тут збираємо ту саму допомогу, бо діло доходить до смішного, мені постійно з Євгеном в контакті, я кажу, що ще треба? Каже, не повіриш, білі вірьовки і прищепки. От елементарна річ. І то все відвозив Віталій Котляров, відвозиться все туди, і коли воно попадає, тут же йде обратний дзвінок, все дійшло, все дійшло. Все дійшло, і практично ми тут ще жодного разу, у нас не було відмови такого, ну да, щось таке дрібне може десь і загубитися. Але, наприклад, матеріально-технічне спорядження, то, що стосується технічного забезпечення ведення бойових дій, від нас виходить, ну, практично, якщо не 90%, то значно більше. Тому що ті форми, які ми закупаємо, ті самі берці, які ми закупаємо, тут укомплектовуємо практично кожного бійця. От тут на базарі ставимо, проходимо, взуваємо вплоть до того, що шнурки на берцях, от вони йдуть такі, ну, якісь ніякі, що йдемо тут же, беремо шнурки на берці, щоб вони мали бути потужні. Ну, от ви згадали про те, що шнурки ніякі, то який стан, допустимо, навіть того мізерного забезпечення, але все ж таки воно якесь іде від Збройних сил України. Воно йде, який стан тих речей? Тобто, наскільки їх можна використовувати і наскільки вони придатні до... Вони практично не... Тавтологія, получається. Не практичні, тому що ті самі берці, вони, їх вистачає, ну, в кращому випадку на місяць. Тим більше, що погодні умови там, відповідно, у них було і мінус 25 градусів морозу. І сніги такі були, що не протовктися. І, наприклад, от елементарна річ, зима прийшла, а всі в камуфляжній формі. Так що ми їхали, тут практично закупали в епіцентрі оці покрасочні костюми, як для малярів, білі, щоб хоч якось замаскуватися. Тому що ця форма, вона, по-перше, від підпалу горить. Тобто якості, як такої, немає. Абсолютно. Ну, однією із, можливо, найбільш актуальних проблем чи питань – це є доставка самого багажу звідси до наших бійців, оскільки ви займаєтесь доставкою конкретно вже до самих підрозділів, то важливо, чим доставити, хто допомагає, чи, можливо, маєте власний транспорт, чи, якщо не маєте, то чи розглядаєте таку можливість, оскільки, ну, по усіх розрахунках, протистояння на Сході аж ніяк не близиться до кінця. Не близиться і кінця краю не видно. І дай Бог, щоб ми в позитив йшли в даному питанні. Тому що останні дні з фронту досить такі тривожні чутки. Поки що чутки. От. На рахунок транспортної проблеми, це для нас найбільш хвора проблема. Ми від фронту далеко. Волонтерам з Києва, з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Запоріжжя їм легше. Вони ближче. От. І нас 1500 кілометрів в один бік. Для того повинна бути техніка хороша. Ми своєї техніки, на жаль, не маємо. Один раз було таке, що я їхав, забирав нашого пораненого з Красної, Василя Голінея, то я їхав своєю машиною легковою. Ну, звичайно, не порожня машина їхала. А всі інші рази ми їхали бусами. З підприємцями, з надвірнянськими, зверталися до них, просили. Для них це, звичайно, тяжко. Хтось, наприклад, з Битькова хлопці, Павлик Василь, вони втягнулися в ту справу, вони тепер вже і самі їздять. От. А хтось один раз їздив і побачив, що це для нього обтяжливо. От. Тому це дуже гостре питання, але тим не менше всім людям, з якими я їздив, то велике дякую. Ніхто з нас не брав грошей. Деякі люди нам частково і заправляли свої машини. Ну, от. Вони, ну, це тяжка справа. От. Вони переносили це достойно. Ну, за це я тим людям, з якими я їздив, тим водіям, з якими я їздив, я, звичайно, там деколи був другим номером, так само сідав за кермо.
Я їм надзвичайно вдячний. Питання ми будемо вирішувати. Питання на рівні держави не вирішується. Я не можу зараз прийти, закупити навіть за власні кошти або за кошти фонду транспорт по льготним якимось варіантам. Такого немає. Звертались ми в обласний воєнкомат, звертались ми до начальника обласного ГАІ. Немає для волонтерів ніяких льгот на ту тему. От. Можемо ми скористатись тим моментом, що зараз така військова ситуація, і поїздити деякий час на автомобілі нерозмитненому. Але і нерозмитнений автомобіль треба купляти. Коштує він не дешево, тому що купити стару машину, якою тут шаркатися до Франківська, це одне. А купити машину, щоб було не страшно їхати 1500 в один бік, знову ж таки, це зовсім інше. Тому що якщо я там зупинюсь на дорозі, мене ніхто не врятує. Но. Яка виходить вартість однієї поїздки? 7 тисяч гривень вартість однієї поїздки, 6 тисяч на диспаливо і 1000 на харчування, на якісь там потреби. Крім того, обов'язково треба з собою мати деяку суму грошей для якихось форс-мажорних обставин. Може бути всяке. Може бути поломка, може бути ще якась там необхідність, але мінімально поїздка входиться на даний момент в 7 тисяч гривень. Я що хочу доповнити ще до слів Олега на рахунок матеріально-технічного забезпечення наших військ. Значить, є перелік того, чим забезпечується солдат. Мало того, що він не виконується, він просто не виконується, він ще є недолугий, він є ще з радянських часів. Я сам служив в війську, пам'ятаю дуже добре, що мені давали тоді. Зараз їм того не дають, а то, що їм дають, це просто смішно дивитися. На що витрачаються гроші, значить, я би особисто голову повідкручував тим людям. Звичайно, що вони крадуть. Крадуть в масштабах мільйонних. Ми коли звертаємося до людей по матеріальну допомогу, вони нам задають запитання, не по адресі, звичайно, не по адресі. Я не можу їхати зараз в Київ, тому що я займаюся безпосередньо людьми. У мене є перелік, я тими людьми повинен займатися. Я не можу їхати мітингувати, я не можу їхати люструвати когось, на то є інші люди. Значить, задають законне питання, де ті мільйони, де та спонсорська допомога з-за кордону? Це питання не до мене. Зрозуміло. Знаємо, що також в районі діють і інші волонтери. Чи не виникають якихось таких сумбурних ситуацій? Наскільки злагоджена співпраця з іншими волонтерами? Ситуація, на жаль, не злагоджена. Ситуації не виникає. Які можуть бути ситуації? Звичайно, ми займаємось такою справою, де ми працюємо на позитив. Але я вважаю, і я прошу волонтерські організації, я прошу окремих волонтерів, треба нам координувати свої дії. Нам треба при голові районної ради якийсь створити координаційний такий момент. Чи це буде називатися центр, чи це буде сидіти якийсь диспетчер. Чи ми просто один раз на тиждень хоча б будемо збиратися. Чому? Тому що, по моїх даних, значить, є фонд оборони, з яким ми співпрацюємо, є фонд «Наш сприяння армії», є фонд, не можу сказати, як він називається, яким керує Пришляк Тетяна. Є волонтери, які працюють як фізичні особи. Можливо, люди в профспілкових організаціях, які також займаються волонтерством. Для користі справи нам дуже добре було б координувати між собою. Я звернувся буквально вчора до Поповича Василя Васильовича, до голови районної ради. Можливо, ми найближчим часом реалізуємо цю ідею. Значить, хочу скористатися моментом і всіх волонтерів запросити в п'ятницю на 15-ту годину в районну раду. Це, скажімо так, установчі якісь будуть збори. Просто для того, щоб зустрітися, познайомитися, переговорити, обмінятися телефонами. Ніхто ні над ким не збирається брати керівництво. Абсолютно ні. Це ініціатива, яка навпаки, чим менше вона забюрократизована, тим краще. Але координація необхідна. Спонсорська, скажімо так,
група, не група, а ресурс. Якийсь ресурс спонсорський. Так, він не гумовий і так само до якихось людей підходити від різних волонтерських осередків недоречно. От. Їздити в одні ті самі місця так само недоречно. Кудись густо, а кудись пусто. Треба між собою домовлятися. От я закликаю до того, щоб ми цим займалися. От наш ефірний час добігає кінця, тому на сам кінець уже, можливо, що хотіли б сказати людям, які ще вагаються, чи їхня допомога потрібна нашим бійцям? Я не знаю, які тут можуть бути вагання. Вагання, наприклад, зовсім не розумію. Зараз не є такий час, коли немає інформації. Є інтернет, є газети, є телебачення. Є в кінці кінців люди. Війна вже йде більше ніж півроку, правильно? От, на свята дуже багато людей приїжджало в відпустки. Хто хоче дізнатися, який стан справ, він може дізнатися. Якщо треба, щоб я додатково кому щось пояснив, нехай люди звертаються, я в деталях можу розповісти, що конкретно треба, кому конкретно що потрібно. Але без сумніву, я не розумію навіть тих людей, які задають деякі навіть питання на тему, чи потрібно допомагати армії. Безумовно, потрібно. Якщо куди їм звертатися? Ми не допоможемо, розумієте, якщо ми не допоможемо армії, ну хто їй допоможе? Це ж наша армія, вони захищають нас. Якщо в людей є якісь дуже великі сумніви, і людина є скептично налаштована, будь ласка, я запрошую з'їздити подивитися. Подивитися на ті руїни, подивитися на тих дітей, які під парканами стоять голодні. Подивитися на те, що там твориться. Не дай Боже, щоб це було в нас. А наші хлопці там стоять для того, щоб не допустити це сюди. І як їм не допомагати? Тепле слово – це добре, а теплі валянки, теплі носки, теплий сведер – це плюс до доброго слова. Великий то плюс. Куди звертатись людям? Можливо, залишити свої координати? Я, звичайно, залишу свої координати вам в студії. От. Мій телефон 8050-707-4546. Прошу звертатися по будь-яких питаннях. Ну, ми, знову ж таки, я не можу сказати, що наш фонд потребує допомоги. Ми самі годні собі допомогти. Потребує допомоги українська армія. Ми є посередниками в даному питанні. Ну і на сам кінець, можливо, ви звернетесь до тих людей, які вже фактично від початку вашої діяльності допомагають нашим бійцям? Безумовно, безумовно. Дуже хотілося б скористатися моментом і подякувати тим людям. У мене є невеличка така шпаргалка. Безумовно, всіх людей я не згадаю. Я згадаю лише тих людей, які за останній час. Я дуже дякую Юрчук Марії та Віктору, Голінею Юрію, Мушику Юрію, Зінику Олегу, Онуфрику Руслану, Ярославу, Діканьову Олександру, Волошенюку Віталію, його дочці Віці, Вінтоніку Богдану, Оландію Тарасу, Кравчуку Миколу Ярославовичу, Зеленевичу Петру, нашому водію, Павлику Василю. От. Крім того, вибачайте, якщо я когось не згадав, але всіх ми пам'ятаємо, всі в нас є, як то кажеться, записані. От, дуже ми тим людям вдячні від свого імені і від імені бійців, які постійно просять так само передати подяку тим людям, які допомагають. Дякуємо. Дякуємо. Що ж, дякую за розмову нашим телеглядачам. І нагадаю, що ми спілкувалися із представниками благодійної організації «Надвірнянський фонд сприяння армії», а саме із головою правління даного фонду Віталієм Котляровим, головою наглядової ради фонду Зеленяком Віталієм та заступником голови спілки ветеранів Афганістану Олегом Кушніром. Дякую вам за розмову і за вашу роботу. З нашими телеглядачами прощаюсь. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.